Чиної асоціації з тобою, або, наприклад, як одна дівчина сказала мені нещодавно, щось там слово за слово, ти моя дитяча мрія, будь обережний. От будь обережний, бо ти моя дитяча мрія. Маючи на увазі, що залишайся щирим, навіть якщо це буде боляче. Тому що ти можеш зруйнувати той стереотип або ту якусь, не знаю, щось, що вже сформувалося в голові людини стосовно тебе. І шизофренія в тому, щоб намагатися не зруйнувати це, тоді ти починаєш вдавати хорошу людину, да? Ще гарнішу, ще кращу, що ти не пісяєш, не какаєш. Що ти кажеш, що ти не кажеш на ранок я позвоню, знаєш? Таке. І в цьому є шиза. Цього не треба робити. Але якщо люди вже просять бути обережним, треба бути обережним. Для когось це важливо, для когось ні. Це моя донька.